Україна поволі перетворюється на країну звалищ. На тепер смітники займають близько 7% від загальної площі нашої території. І якщо для переважної більшості українців ця цифра поки що абстрактна, то для тих, хто живе просто зараз у безпосередній близькості до таких об'єктів, життя життям ніяк не назвеш. Жителі одного з передмість Полтави вимагають ліквідувати смітник біля їхніх домівок. Місцевий полігон мали б закрити ще 12 років тому, але він продовжує приймати непотріб, постійно росте і давно вийшов за визначені межі. Як живеться місцевим? Чому їхні протести залишаються поза увагою влади? І хто головний на смітнику, дізналася Магда Кривов'яз. Тут ми живемо, як у мусорному відрі. Від цього звалища до будинку Надії Григорівни не більше 300 метрів. Мусор, вода, яка стікає, вона ж стікає в річку Ворскла. Люди городські п'ють і все. Ну, це страхіття. Нашої воді, от на сьогоднішній день у мене вода, велика сила металу. Жінка каже, вода при нагріванні стає жовтою, тож ані пити її, ані прати у ній не можна. Щотижня її чоловік привозить з міста десяток ось таких бутлів. У нас піщані ґрунти, ми садимо город і поливаємо ж цими металами, а потім же їмо їх. Це звалище ще у 2006 році було переповнене на 107%, тож локальні пожежі тут звичне явище. Місцеві вже не раз виходили на акції протесту. Люди вийшли, перекрили свалку. В облдержадміністрації була група створена щодо відкриття нового, щоб це звалище закрити. Однак в обласної місцевої влади, схоже, різні погляди на вирішення сміттєвої проблеми. У області кажуть, місце під новий полігон шукають і начебто вже знайшли. Залишилось домовитись із громадою. А ще потрібні чималі гроші. Будемо шукати інвесторів, які допоможуть, нам потрібно 51 мільйон євро. На будівництво тільки самого субрегіонального полігону 17 мільйонів євро. А у місті кажуть, звалище взагалі закривати не збираються. Альтернативи на даний час не існує. Тому його потрібно зробити більш безпечним. Буде дегазація, не буде газу, не буде самозаймання. На самому сміттєзвалищі нас зустріли досить агресивно. Спершу місцевий сторож намагався заборонити знімати, потім ми помітили групу людей, які на перший погляд сортували сміття. Коли нас побачили, взялися погрожувати. Я говорю, либо опусти, либо я тобі зараз беру. Хто ці люди, не знають ні в обласній раді, ні сам сторож. Я до людей ніякого відношення не маю зовсім. Сам інколи буваючи там, бо приходиться теж зустрічатися з такими підходами. Однак деяке пояснення ми отримали у міській раді. Це, зрозумієте, це люди не від гарного життя збираються. Що вони там роблять? Що вони роблять? Люди заробляють собі на життя. Тож, коли вирішиться сміттєва проблема, ще невідомо. А поки чиновники намагаються порозумітися, звалище продовжує розростатися. І вже сягнуло 20 гектарів замість виділених 17. А місцеві надалі п'ють отруйну воду і живуть у постійному смороді. Магда Кривяз, Даніель Касаковський, новини, телеканал Інтер.